Найчастіше мотобур застосовують для буріння ям під стовпи забору і фундаменти, а також для посадки дерев і чагарників. Виручить він у випадку, коли треба взяти проби ґрунту і врятуватися від вибору невдалої садової ділянки, якщо, звичайно, є можливість захопити з собою такий інструмент. Представляю вашему вниманию профессиональный мотобур Штиль БТ-131, который предназначен для бурения лунок до 300 мм. Мотобур очень удобный в управлении, вес его составляет 10 кг, а мощность двигателя 1,9 лошадиные силы. Таким образом, управлять мотобуром с легкостью сможет один оператор. Усі елементи керування двигуном вбудовані в праву рукоятку. На самому двигуні є насос для підкачки палива після тривалих перерв у роботі – праймер. Під час роботи ваша рука залишатиметься у робочому положенні, а керування мотобуром відбуватиметься натисканням пальця. На БТ-131 установлен двигатель з технологією 4MIX, который отличается значительно меньшим расходом топлива, сниженным выбросом выхлопных газов, приятным звуком, отличным тяговым усилием и высоким крутящим моментом. Звичайно, якщо мова йде про разові роботи, цілком можна обійтися і лопатою. Але коли подібних ям десятки, впоратися лопатою буде важко. Мотобур дозволяє прискорити цю роботу в десятки разів. На буріння однієї лунки знадобиться від сили кілька хвилин. Крім того, не виникає проблем з отриманням відпрацьованого, так би мовити, ґрунту. Він у процесі поглиблення свердловини автоматично викидається наверх, як по стрічці транспортера. Рама з антивібраційними елементами существенно знижує вібрації, передаваємої на руки оператора. Кроме этого, рукоятки имеют прорезиненное покрытие, которое обеспечивает дополнительный комфорт во время продолжительной работы. Нова спеціально розроблена підкладна подушка щільно прилягає до корпусу чи ноги, що робить керування пристроєм легким і точним. Невелике коріння і каміння не перешкода. Ця модель оснащена системою безпеки, що блокує двигун у разі застрявання шнека і не дає мотобуру разом з оператором прокрутитися навколо шнека. Тормозна система Quick-Stop срабатує мгновенно, опираясь об ногу оператора при заклинивании бура в земле. Вытягнуть пристрій достаточно легко, повертаючи его проти годинникової стрілки. Якщо є потреба поміняти шнек, це зробити дуже легко. Кріпильний штифт швидко змінний, не вимагає ніяких зусиль для установки або зняття. Система предварительной чистки воздуха в несколько раз увеличивает ресурс воздушного фильтра и интервал между его чисткой и заменой. Придбати мотобур можна у офіційного дилера компанії-виробника, магазині «Добрий господар», як і будь-яку іншу фірмову садову техніку, ще й зі знижкою 10% у період дії сезонної акції.